Що буде далі з Разумковим? Те саме, що з Богданом, те саме, що з іншими топ-політиками епохи президента Зеленського. Тобто ті, які не вгодили, ви маєте на увазі? Ну, ті, які не вгодили, і ті, яких президент звільнив. Юрій Подорожній, політтехнолог, сьогодні в гостях на MyUA. Дякую, що ви з нами. Нагадую також про лайки, підписки, решту правил ви знаєте. Як вважаєте, чи відберуть мандат врешті-решт у Разумкова, бо бачила, що він цього побоюється і погрожує піти в суди, якщо що, відстоювати свої права? Давайте почнемо з того, що президент чинив абсолютно правильну річ. Так. Якщо ти в команді, а в такій в топ-команді в країні, ти повинен повністю наслідувати той курс, який сьогодні пропагує президент. Якщо ти не здатний або не хочеш, негайно керівнику цієї команди, а керівник цієї команди президент Зеленський, необхідно з людьми, які не погоджуються з його діями, таких людей вилучати. І він, в принципі, собі це ефективно робить. Я вам більше скажу, президент Зеленський дуже цікавий взагалі президент. Він, знаєте, президент такої вижженої землі. За ним нічого не лишається. От давайте пригадаємо Кучму. Да? При Кучмі народились Лазаренко, Тимошенко, Ющенко, той же Янукович. Це все топ-політики, зірки, які ми можемо по-різному до них відноситись, але це люди, які стали топовими в країні політиками, які, в принципі, досі визначають, яким чином буде розвиватись країна, розвиватись Україна. Що ж президент Зеленський? Богдан, ви пам'ятаєте, ми його там ледь не демонізували в якийсь період, що Богдан приймає рішення, а потім бере Зеленського за руку і водить його рукою, так, ставлячи підписи. Да? Пригадайте, що він там нашептував йому, і всі говорили, ну який ще собі голова адміністрації президента міг дозволяти щось нашептувати публічно президенту. Що президент взагалі не керує процесом. Раптом президент його видалив. Потім секретар РНБО Данилюк, який, в принципі, сьогодні, по логіці речей, мав бути на місці Данилюка. Це він сьогодні мав бути тою фігурою, до якої пошепки мали б звертатись українські олігархи, але не звертаються. Гончарук, прем'єр-міністр, молода, якоби освічена людина, який, в принципі, тільки політикою займається і займається. Де вони на сьогоднішній день всі? Не встигаємо, вони навіть фамілії запам'ятовувати. Вони пішли з команди і, в принципі, в жодному політичному проєкті вони участі не беруть. Я вам більше скажу. Давайте сьогодні вийдемо на вулицю і запитаємо пересічних громадян, чи вони пригадають прізвища тих людей, які я вам зараз називаю. При тому, що це топові перші особи в країні були. Тому, коли ми говоримо про Разумкова, звісно, історія трошки інша. Врешті-решт Разумков перебуває на посаді, яка не є першою в країні, але й не є другою. Давайте пригадаємо, що Україна – це парламентсько-президентська республіка. Тобто в країні, який парламент відіграє визначальну роль. І, відповідно, голова парламенту має бути людиною з визначальною політикою. Однак Зеленському удалось зробити все, що влада законодавча, виконавча, судова, вона сконцентрувалась в одному місці – в Офісі президента. І сьогодні парламент – це такий виконавець великої волі кормчого і надіжди всього українського народу президента Зеленського. Відповідно, звісно, Разумкова будуть удаляти, а вже удалили, очевидно. І ми з вами говоримо про те, що яка ж його там доля далі буде. Чи виросте він з народного депутата?
або з крісла голови Верховної Ради до серйозного топового політика, який би міг скласти конкуренцію, ну якщо не Зеленському, то принаймні всім решта, хто там буде висуватися на наступних парламентських чи президентських виборах. Ви знаєте, мені здається, що на сьогоднішній день немає якоїсь політичної або, правильно сказати, економічної сили, яка вже прийняла рішення про те, що Разумкову виділять кошти на політичний проєкт. Ми ж з вами розуміємо, що будь-який політичний проєкт – це серйозні і великі кошти. Якраз хотіла спитати, чи вистачить політичної сили Разумкову, аби зібрати свою політсилу, аби, наприклад, скласти конкуренцію Зеленському. Але вже зрозуміло, що, мабуть, дивіться, поки насправді, не вистачає. Насправді Разумкову здатності створити команду вистачить. Питання в тому, чи вистачить на це ресурсу, фінансового ресурсу. Хто б там що не говорив, хто б там які казки виборцям не розповідав, бо про Зеленського люблять розповідати казки, що його там виборча кампанія копійки коштувала. А насправді його виборча кампанія, яку називають одною з найкоротших, вона насправді одна з найдовших. З першої серії, як почали показувати «Слугу народу», і скільки коштує серіал, і скільки грошей вкладено в 95-й квартал і в розкрутку такої людини, як пан Зеленський, ну це насправді гра вдовгу. Так, рішення про те, що він піде в президенти, прийняли не з першої серії «Слуги народу», але я думаю, що в кінці серіалу, як його почали показувати по телебаченню, такі розмови активно вже почались. Грунт був закладений. А от що стосується, власне, Разумкова, так, він здатний. Давайте пригадаємо, що, власне, пан Разумков досить непогано відпрацював кампанії в сильній Україні. Тоді, до речі, якщо б Тігіпко не пішов до Януковича, не злилась би сильна Україна з партією регіонів, то тоді взагалі Разумков готував дуже технологічний і на той час інноваційний проект, який називався «Сильна Україна». Але, на жаль чи на щастя, це вже хай історики розмірковують, та не сталося того, що Тігіпко став прем'єр-міністром, а потім він не став партію свою мати і так далі, тому подібне. Але, власне, у Разумкова досвіду достатньо. Та й давайте не забувати, що, власне, Разумков, як політтехнолог, відігравав не останню скрипку в кампанії президента, в її ідеї, в її сутності, що саме відбувалося, з якими меседжами звертались політик Зеленський до виборців. І тому я думаю, що потягнути Разумков би міг будь-який політичний проєкт. Мені важко сказати, чи на ролі першої особи. Але, власне, як технолог, як людина команди, він би абсолютно міг потягнути. Це все те, що він розуміє, вміє. Так, якраз. Але ж тут одразу виникає питання. Чи, знаєте, пригадуєте це популярне відео з Добкіним і Кернесом, де Кернес говорив Добкіну, що з таким лицем грошей ніхто тобі не дасть. Так от, у Разумкова сьогодні, не дивлячись на те, що він не зробив жодної помилки на посаді голови Верховної Ради, ну жодної, до нього ж претензій навіть вони не можуть сформулювати. Я маю на увазі зелені, Арахамія, от спікер цього процесу, не може сформулювати жодної претензії, власне, до Разумкова. Сьогодні намагався, правда, пояснити, що Разумков там якийсь регламент не затвердив, і що він ще раніше казав, що Разумков не наша людина, а тепер всі це побачили. Ну, це всі претензії, які, я так розумію, є до голови Верховної Ради. Але тим не менше, ми з вами бачимо, що в кінцевому підсумку під Разумкова сьогодні ще немає рішення виділяти коштів. Ну, принаймні, я так думаю. А це означає, що в нього ще попереду багато роботи. Навіть подейкують, що він не просто буде позбавлений посади голови Верховної Ради, а ще й до того всього мандату. От я не знаю, який треба придумати фінт,
чи яку придумати президенту, чи не президенту, а Разумкову, яку придумати претензію, щоб позбавити людину мандату? Ну, хіба що примусити його, власне, самому скласти свої повноваження або вмерти. От в таких випадках він би міг перестати бути депутатом. Ну, так закон визначає. Хай там, може, не звучить воно не дуже коректно, але тим не менше. Тому яким чином це зробити? Чи буде, от, напевно, питання, чи буде активним опозиціонером зелених Разумков в стінах Верховної Ради? От щось мені здається, що цікавий він довго пресі і виборцям не буде. Думаєте, не буде? Я думаю, не буде. Як вважаєте, хто може піти теоретично за Разумковим? Хто може його підтримати? Наприклад, фракції... в тому ж питанні грошей. Ви маєте на увазі з фракції, хто може з ним так, піти? Так. Ну, я думаю, що ніхто. От 1, 2, 3, можливо, найближчі, можливо, ті, які прийшли з ним і сьогодні, в принципі, активно його захищали. Вони вже не будуть своїми в фракції. Ні, велика група за Разумковим не піде. Ну, власне, «Слуга народу» – це така дуже розношерстна фракція. І джерела потрапляння в цю фракцію кандидатами свого часу, вони ж були різноманітні. Немає сьогодні групи Разумкова. А ті 10, про які говорять, ну, повірте мені, все це питання ресурсів, питання грошей. Дивлячись, що кому пообіцяють з цієї групи 10, я думаю, що п'ятерочку откуплять по оптовим, по гуртовим цінам, а зрештою проведуть правильну бесіду. Чи може Разумков створити власну партію і коли, наприклад, це могло б статися, за яких умов? Ну, це ж топ-інформація по Разумкову. Вже ж всім зрозуміло, що він не голова Верховної Ради, а от тепер що буде тепер далі? Хто? Він буде активною політичною силою? Чи буде створювати політичну силу? А може приєднається до кого? До Яценюка, наприклад, приєднається. Да? Я, наприклад, зараз прізвище назвав. Насправді, на мій погляд, Разумков міг би мати свою політичну силу, але боротись він буде приблизно за ідею подолання 5%. От який сенс сьогодні вкладати в Разумкова якісь кошти, якщо це буде та сама не історія, профіт, що, наприклад, я не знаю, там Шарій, Мураєв, ну хто там ще, той же Яценюк. Це все історія про, а може подолають, а може не подолають 5%. І, звісно, вкладати ще в один проект. Ну, немає як сенсу. Один, чи виходить. Говорять, подейкують злі язики, що, в принципі, Разумков міг би стати таким лідером лайт-опозиційним по Східній Україні. Забрати там у якоїсь партії регіонів ОПЗЖ, забрати голоси на Сході і, так би мовити, сконцентрувати в себе. Але я в такий перебіг подій не вірю. Так, добре. А що може втратити теоретично Зеленський в цій війні з Разумковим? Або нічого. Все ж таки нічого? Нічого. Абсолютно нічого. Абсолютно. Насправді, сьогодні президент, мені здається, навіть інформаційно виграє цю історію. Хоча Разумков дуже грамотно уходить з цієї посади. Дивіться, всі засоби масової інформації, там політологи, і я думаю, люди говорять про те, що Разумков незаслужено постраждав. Ну от за що Разумкова зараз скинули з посади голови Верховної Ради? Ну відповідь наступна, її всі обговорюють, що Разумков хотів дотримуватися регламенту і закону, що Разумков не захотів голосувати за напівлегальний закон. Тобто Разумков уходить з цієї посади як людина, яка хотіла дотримуватись закону. Але погані сили його забрали і тепер хочуть узурпувати владу.
Ну, принаймні, ті, хто не підтримує Зеленського, а такий, ну, це ж велика кількість людей, це великі політичні сили. І для них ця історія взагалі класна, що був чувак, який хотів все дотримуватися Конституції, закону і регламенту, і за це постраждав. Ну, класна ж історія. І от Разумков на цій історії уходить. Знаєте, бо дуже часто от Богдана знімали з посади як демона. А от Разумкова знімають як ангела. Як ангела. От демони і ангели. Да? Але вони ж всі з політики. От. І, а тепер Зеленський фактично чому сказав, ви пам'ятаєте, згадайте в Трускавці, він ж говорив, що, ребята, це взагалі не моя історія, Разумков. Є там щось Арахамія, якісь претензії до нього має. У мене лапка. От хай вони розбираються. Зеленський насправді вирішив дистанціюватись від цієї історії таким чином, що це внутрішня проблема Верховної Ради. І от, до речі, задача політтехнологів опозиції – довести суспільству в тому, що це не так, бо це правда. Насправді, кому складав небезпеку Разумков, чи то президенту, чи то більше партії, кому більше не вгодив і чим саме? Дивіться, я недаремно говорив, що Разумков не зробив жодної політичної помилки на посаді голови Верховної Ради. До нього претензій ноль. А якщо до нього ноль претензій, то в чому суть конфлікта? Так. Суть конфлікта полягає в наступному. Разумков справді не голосував і не підтримував рішення президента Зеленського, власне, по боротьбі з олігархами, які він вважав незаконними, які він вважав потребують більш юридичного обґрунтування. Тобто це мова вже про підрив рейтингу? І от ми переходимо з вами до того, що виявляється, суть претензій до Разумкова – це особисте несприйняття вже нового Зеленського, Зеленського президента, з якого за плечами 2,5 роки, знаєте, такого загального поклоніння. Ми ж розуміємо в офісі президента, що розповідають президенту, да? Який він геній в зовнішній, внутрішній політиці, в реформах, в будівництві доріг там і так далі. І раптом хтось говорить, що він не правий. Раптом каприз президента, от сьогодні, зараз виконаємо, не виконується. Недаремно в тому ж Трускавці президент заявив, що регламент заважає економічному розвитку країни. Ви уявляєте собі? Закони заважають. Розвиток. Тобто ми ж з вами прекрасно розуміємо, що таке демократія. Демократія – це процедури і регламенти. І от виконання процедур і регламентів і називається демократією. Так от президент сьогодні заявляє фактично, що йому заважає розвивати економіку демократія. І ми повинні тлумачити ці слова тільки таким чином. І от на особистому шляху президента встає якийсь прищ, який дуже легко видушить. І він його видушив. Що буде з тими, хто не підтримував відставку Разумкова? Наприклад, нічого не фракції? Буде. Головне, щоб вони наступного разу натисли на ту кнопку, що потрібно. Хто наступний взагалі може опинитись під ударом? Кого наступного виживатимуть? Ну, насправді, от я сьогодні б говорив про те, можливо, я прізвищ не готовий назвати, я не бачу просто таких прізвищ, бо я б їх обов'язково назвав, скажу вам по секрету. Я про Кличка чула наступного, були такі варіанти. Ну, Кличко не з команди, я думав, так, ви маєте на увазі, кого з команди будуть видушувати. Я, скоріше, мала на увазі, кого з гучних, але давайте з команди. Наприклад. Ну, з продовжу. Команди я по прізвищам вам не скажу, але точно дам пораду членам команди президента, не висовуйте. Не подобається, коли хтось починає ділитись з президентом рейтинг або умнічить на камеру починає. Я думаю, що спочатку його будуть плескати по спині і казати «Дякую, ти такий розумний», а далі буде готуватися він на виліт. Щоб зробити, щоб тебе забути. Так. Дякую вам за цю бесіду. Юрій Подорожній був сьогодні в гостях на MyUA. Дякую, що ви були з нами.